Новини на Суспільному Волинь. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, який запобіжний захід обрали чоловікові, що 12 годин тримав людей у заручниках. Як з Волинської психлікарні втік пацієнт і як учні Володимир Волинської гімназії навчили скульптури говорити. Про це та інше дивіться далі. В студії Ірина Сватула. Вітаю вас. «60 діб перебування під вартою без права внесення застави». Такий запобіжний захід суд обрав Максиму Кривушу, який 21 липня захопив автобус із заручниками. Справу розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Докладніше у сюжеті. Клопотання про запобіжний захід Максиму Кривушу слідчі СБУ принесли до суду опівдні. Обвинувачення наполягає на триманні під вартою без права внесення застави, каже речниця СБУ в області Івана Поліщук. Зловмисник підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених статтею 258 Кримінального кодексу України, 348, 263 та 147. Стаття 348 – це посягання на життя працівника правоохоронного органу, передбачає максимальну межу – довічне позбавлення волі. Але рішення буде приймати суд. Розгляд клопотання призначили на 15-ту. До зали суду Кривуша завели в наручниках. Після клопотання адвоката підозрюваного вивели з клітки та зняли кайданки. Він не йде на контакт зі слідством, розповів керівник відділу прокуратури області Вадим Старчук. Закон передбачає враховувати і тяжкість кримінального правопорушення, і наявність ризиків, в тому числі впливу і на потерпілих, і на свідків, і знищення речових доказів, інше. Всі ці ризики були обґрунтовані слідчим клопотанням. Вони дійсно реальні, вони дійсно тими доказами, які є матеріали кримінального провадження. Підозрюваний розповів, що свою вину визнає частково. Каже, спільників не мав. Так, зараз я перед ними вибачаюсь, перед тими людьми. Але за скоєне ви не шкодуєте. Але за скоєне я не шкодую. Адвоката Кривошу надали у Центрі безоплатної правової допомоги. Його інтереси в суді представляє Сергій Тиможинський. Те, що буде здобуто на досудовому слідстві, вони мають довести все те, про що вони виклали свої підозри. Вона ще є передчасна, абсолютно, це треба довести все, що вони говорять. Після перерви і виходу до нарадчої кімнати суддя Іван Сівчук постановив. Клопотання задовольнити. Застосувати до підозрюваного Кривуша Максима Степановича 6 листопада 1975 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Під вартою Кривуш буде до 18 вересня без можливості внесення застави. Його адвокат каже, що апеляцію на це рішення подавати не будуть. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. З Волинської обласної психіатричної лікарні, що в селищі Улика, втік пацієнт. Про це Суспільному розповіла речниця поліції Волині Ольга Бузулук. Зі слів завідувача відділення Володимира Терлецького, пацієнт, який перебував тут із червня 2019-го, самовільно покинув місце лікування вчора. Деталі у відео. Втік хворий Андрусик Володимир Йосипович. 40-річний пацієнт втік учора близько 16-ї години із Волинської обласної психіатричної лікарні. Як розповів завідувач відділення Володимир Терлецький, чоловік втік під час прогулянки пацієнтів. У той момент, за словами завідувача, серед медичного персоналу були лише дві старші жінки – санітарка і медсестра. Люди пішли після обіду сюди. Ну і що чим займатися, щоб свіже повітря було. Людина психічно хвора, було різке загострення. Щось йому голову стрельнуло. Ну, перескочить цю. Бабушка ж не може побігти. Поки вона туди-сюди, вони не встигають. А сюди за такі гроші не хочуть іти устраюватись мужчини працювати. Володимир Терлецький каже, пацієнт із села Бихів Любешівського району. У психлікарні перебував на примусовому лікуванні із звичайним наглядом. Потрапив сюди після того, як вчинив крадіжку. Чому втік, каже, не знає. Така туга пішла додому. І побіг додому. Він не є опасний, він звичайний, просто він склонний до втеч. Він вже пару разів тут втікав, в Ліпінах, коли він знаходився, втікав. Погуляє, погуляє. Я думаю, що все одно вернеться. Паніки серед жителів селища Олика і сусідніх населених пунктів нема, розповіла секретар Олицької селищної ради Тетяна Васковська. Каже, люди навіть не знали, що із психлікарні втік пацієнт. Ні, заяв ніяких не було, звернень ніяких не було. Поліції також ми не бачили сьогодні. Завжди, якщо хтось тікає, то зразу дивляться маршрути, все. Ну,
там літію немає. То нічого, навіть нічого не було. Ну, я вчора їздив, так само нічого. Я не знаю, що я тут неадекватного не бачив, всі адекватні якісь. Того року був втік мужчина якийсь, то в нас навіть подалі Сочі їздили охорони, чи як там, їздили шукали. Він буде йти до багатих, а я бідна. Нині тривають заходи для встановлення місця перебування хворого, каже речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Зараз всі поліцейські розшукують цього чоловіка, відкрито кримінальне провадження, оскільки він вчинив свого часу грабіж, але був неосудним, то тому суд прийняв рішення помістити його якраз до цього спеціалізованого медичного закладу. В грудні він уже тікав звідти, тоді був знайдений, поміщений назад. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Про результати пошуку пацієнта обласної психлікарні розкажемо у наступних випусках новин. За останньою інформацією, від головної санітарної лікарки Наталії Янко в області виявили 42 нових випадки хвороби COVID-19. 49 людей одужали. У Любешівському районі від ускладнень коронавірусу померла одна людина. Нові випадки захворювання виявили в Ківерцівському районі, їх там 12. 9 недужих додалося у Луцьку, 8 в Горохівському районі, 4 хворих в Луцькому, у Володимир-Волинському 3, в Любешівському та Маневицькому по 2. І по одному новому випадку захворювання на коронавірус зафіксували в місті Нововолинський Ковальському районі. Загалом станом на 23 липня в області зареєстровано 3401 випадок COVID-19, які підтверджено лабораторно методом ПЛР. Одужало 2354 особи, 80 волинян померли. У Ковалі вперше за час карантину запрацювали дитсадки. Влітку дітей прийматимуть 3 дошкільні заклади міста – 2, 3 та 11. Відвідувати їх зможуть 120 дошкільнят, розповіла директорка Ковальського садка Наталія Сидорук. Як минув перший день роботи дошкільних закладів після карантину, дізнавався наш ковальський кореспондент. Ковальчанка Олена Гич вперше за час карантину привела доньку до дитсадка. Жінка працює. Каже, щодня вирішувала проблеми, з ким залишити дитину. Не кожен може дозволити собі няню, але враховуючи особливості карантину, її нереально було взяти. Тому всі рідні бабусі, дідусі, тати, ті, хто міг, завжди залишалися з дітьми і допомагали. В усіх ковальських дитсадках запровадили температурний скринінг, визначили порядок проведення дезінфекції. Частіше провітрюють та прибирають приміщення, розповіла завідувачка дитячого садка Наталія Сидорук. Медична сестра заміряла температуру діткам, мамам. Батьки заповняли опитувач такий, що дітки не хворіли і вони не хворіли. І на даний час не перебувають в контакті з інфекційними хворими. Ніхто не плакав, діти йшли з радістю, батьки, мабуть, ще з більшою радістю. У перший робочий день в ясла-садок «Берізка» прийшло 10 дітей. Тут запрацювала ясельна, молодша та середня групи, каже директорка Тетяна Філаретова. Садок забезпечений засобами індивідуального захисту на 5 днів. Рушники ми не використовуватимемо із тканини, а будемо використовувати тільки паперові. Майже всі заняття та ігри з дітьми проводять на свіжому повітрі, каже вихователька Олена Грицюк. Мені сильно цікаво в садику. Я його так довго ждала. Я люблю спати і гратись. Пізнавальну діяльність навчально-виховну проводимо на свіжому повітрі. Благо, погода нам сприяє. Використання різних загадок, вікторин на свіжому повітрі, воно сприяє оздоровленню дитини в літній період. Богдана Шевчук, Ігор Чайка, Олег Гаврищук. Новини на Суспільному. Волинь. Відновила роботу школа здоров'я, що діє при амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 5, що в Луцьку. Завідувачка медзакладу Ніна Поремська розповіла, під час карантину занять не було, тепер зустрічі проводять на вулиці із дотриманням протиепідемічних вимог. Що розповідали лікарі, знає Надія Панасюк. Лучанка Раїса Решетнікова прийшла на перше під час карантину заняття школи здоров'я. Як правильно одягати маску? Ми беремо. Так, одягаємо і ось тут розпрямляємо.
Жінка каже, добре, що заняття вирішили відновити. Тепер вони відбуваються на вулиці. Розказували про коронавірус і про ті застереження, як ми повинні себе вести в магазинах, біля дверей будинку, і як мити руки, як в контакті з ким бути, на якій віддалі. Я без маски нікуди не виходжу, нікуди, абсолютно. Як часто їх міняєте? А, ні, то я міняюся через 3 години, теж саме. Кажу, маску кожен раз я міняю. Завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 5 Ніна Поремська розповідає, школа здоров'я була заснована у червні 2018 року. Коли запровадили карантин, роботу припинили. Було зроблено в місті карантин введений і не ходив транспорт. Це, напевно, дало для себе велике значення, тому що, власне, що старші люди менше заражені на сьогоднішній день, так, від 40 до 55 частіше хворіє, чим після 55 до 70 і вище. Напевно, це дало собі такий поштовх. По-друге, що ми робили їм можливість виписування ліків по телефону. На зустрічі медики вимірювали пацієнтам глюкозу крові. За годину, каже лікарка Ніна Поремська, зробили 16 аналізів. Цукор поміряли, знав, який мій цукор. Медики розказували, як носити маску сьогодні нам. Це інструкцію видавали, щоб як люди, які не знімали, які маски, заходячи як в амбулаторію. Завідувачка медзакладу Ніна Поремська розповіла, зустріч відвідало понад 20 людей. Наскільки часто збиратимуться, ще вирішують. Каже, на заняття школи здоров'я можуть приходити усі охочі. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. На 132 гектарах Волині росте отруйний борщівник. Таку цифру Суспільному назвала начальниця відділу Держпродспоживслужби в області Світлана Клімчук. Каже, побачити рослини можна у Бабіч, автошляхів, річок, біля городів. Зі слів медика Андрія Смольянінова до обласного опікового центру цього року через ураження борщівником звернулися 2 волинян. Обох уже виписали з лікарні. Як у волинських громадах борються з отруйною рослиною, дізнавалася Олена Собець. Житель Рокинь Дмитро Підгайний розповідає, що кілька разів на рік обабіч свого обійстя косить борщівник. Тільки отак піднявся по коліна і треба косити. От такий він не страшний. Коли він цвіте, от тоді сік небезпечний для здоров'я. От таким методом скошують. Якщо маєш трактора, то зайняти, але то постійно треба переорювати. Це років 3 треба, щоб орати, не давати йому рости. Бо там коріння таке довге, що до метра доходить. У селі Сирники біля Ставка його росте багато, каже Микола Янушак. Лопати і вирубав. Ну як? Ну а як іначе боротися? Борщівник росте цілими хащами, виростає до 3 метрів, виглядає наче велетенський кріп. Навіть найменший дотик до отруйної рослини спричиняє опіки. Житель Княгининка Василь Куцик розповідає, 3 тижні тому прибирав на місцевому кладовищі. Йшов дощ, і з борщівника йому на руку впала роса. Це такий вулдир був. От. І воно як розірвалося, то оця жидкість пішла сюди, бачите? Опік. Я ніколи не подумав, що оця вода така отравлена. Так що не шуткуйте з борщовиком. Цього року на ліквідацію борщівника в Княгининівській ОТГ закладено 55 тисяч гривень. Половина коштів уже використали, каже директор житлово-комунального господарства села Княгининок Олексій Мельник. Минулому році ми впорядкували кладовище на селі Кам'янка. В цьому році впорядкували кладовище в селі Княгининок. Постійно підтримуємо очисні споруди, ми просто його ходимо, косимо. Пробували оприскувати гербіцидами, це якби річ дуже дороговартісна, ну і мало ефективна. В області розроблені спеціальні програми, аби знищувати борщівник, каже фахівчиня Держпродспоживслужби Світлана Клімчук. На даний час розроблено 7 програм. Це Зарічанська сільська рада, Княгининівська, Клюївська, Ружівська сільська рада, Турійська селищна рада, Турійська районна адміністрація розробили програми і по даний час вони боролись.
Ще 30 років тому борщівником Сосновського годували тварин. Його спеціально для цього вирощували, каже заступниця директорки Волинської дослідної станції, що в Рокинях, Оксана Пузняк. Зараз борщівник став бур'яном. Використовували в якості кормових культур, але через 3 роки виявилося, що почали родитися телята з рахітною формою прояву. Ми почали використовувати його як сидеральну культуру, тобто за рахунок високої біомаси білкової скошувати, вивозувати на поля і використовувати в якості сидератів. Оксана Пузняк розповідає, як вберегтися від опіків. Один із способів захисту – це коли ви дотронулись до цього листка, то треба зразу накрити якоюсь тканиною чи одягом, щоб не попадало ультрафіолетове проміння, і потім обробити спиртовим розчином. Таким чином вона запобігти поширенню опікового очага на вашому тілі. Олена Собець, Петро Подієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Скульптури говорять. Такий проєкт втілили у Володимир-Волинському учні місцевої гімназії. Для 9 пам'ятників у місті зробили QR-коди, розповів учень Назар Савчук. Каже, сучасні технології допоможуть туристам дізнатися більше про князів, літературних героїв та письменників, скульптури яких прикрашають вулиці і парки міста. Парк Слов'янський у Володимирі-Волинському – одне із місць, де скульптури нині із QR-кодами. Їх щитують за допомогою гаджетів. Так, вам вдається зробити? Так. Ось дивіться, будь ласка, скульптура «Мавка» та «Лукаш». Проєкт «Скульптури говорять» втілювали учні Володимир-Волинської гімназії імені Олександра Цинкаловського, учасники команди «Крок». Серед них Володимир Демчук і Назар Савчук. Це пам'ятник Ярославу Осмомислу. Але я не впевнений, що всі жителі нашого міста знають його історію та скульптора. Ми вирішили, що найефективніший спосіб реалізації нашої ідеї – це буде саме QR-код. Ось зараз ми можемо спостерігати, як це працює. Скульптор Любомир Яремчук, архітектор Андрій Микита. Встановлено до 1988 року, до тисячоліття міста. На початку проєкту ми вибрали взагалі 4 ідеї, які в нас були. Але в результаті ми провели голосування саме серед мешканців міста, проводили соціальні опитування і вирішили, що все-таки цю ідею будемо реалізовувати. Кожен з учасників команди збирав інформацію про скульптури, розповіла учениця Володимир-Волинської гімназії імені Олександра Цинкаловського Тетяна Дудік. Ми шукали і в мережах інтернету, і брали в музеї. Ми просили, щоб нам надали певну інформацію про рік встановлення, авторів. Я дуже задоволена, що потрапила в цей проєкт. Ми знімали відеоролики. Команду ми сформували з учнів 7-11 класів. Я допомагала монтувати відео, ми клеїли таблички, шукали інформацію. Проєкт «Скульптури говорять» учні втілювали майже півроку, каже вчителька Володимир-Волинської гімназії імені Олександра Цинкаловського Наталія Голячук. Додає, спочатку зареєструвалися на всеукраїнській платформі «Відкривай Україну». Багато проєктів, які реалізуються в нашій школі, в нашій гімназії, вони саме на це спрямовані, щоб дати дітям віру у свої сили, у те, що вони можуть щось змінювати, у те, що вони можуть працювати єдиною командою. Із міського бюджету на оцифрування пам'яток виділили 3,5 тисячі гривень, розповів начальник відділу культури і туризму Володимира Волинського Роман Віслобоков. Каже, щороку Володимир Волинський відвідує майже 10 тисяч туристів. Це дуже корисно буде для людей, які тут не живуть, яким цікаво дізнатися історію. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. І на цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільне.Медіа в рубриці «Регіони». Гарного вам вечора!